шикарний костюм. Непогано є ще бомбер. Нестандартно, хочу сказати. Всі точно будуть знати, що вона від бренду Nike. Є вже новорічні сукні. Всім привіт! Я зараз у Скаймолі, йду до United Colors of Benetton. Починаю знімати новий шопінг-влог. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І сподіваюсь, я все встигну, бо у мене лише 2,5 години. Я набрала багато костюмів. Зараз все покажу. В'язаних курток сьогодні не буде, бо я, в принципі, вам всі куртки показала. Якщо будуть нові моделі, буду потім показувати. А зараз в мене будуть дуже круті, теплі та зручні светрики чи костюмчики. Ось такі брючки. Вони трохи мені короткуваті, але це на мій зріст. Так, в принципі, посадка добре. Та поки ні, дякую. По стегнах вони сіли, трохи широко у талії, але тут є шнурок, тому можна зав'язати. І все норм, менше собі розмір я б не брала, бо у стегнах буде вже натягуватись. І такий чудовий светрик, він важкенький. Тут ця в'язка важка і вона тягне трохи вниз, тому такий комір виходить ніби на одне плече, чи такий широкий. Вони йдуть не комплектом, просто я так поєднала, і мені подобається таке поєднання молочного та бежевого. Як вам? Можна було б з джинсами, звичайно, це зробити. З джинсами теж буде дуже круто, але і так мені подобається. Цей светрик дуже схожий на той, але він більш такий легкий, і тут інший візерунок, дуже гарний, роздивіться. Він трохи просвічує, тому, в принципі, так можна носити, але хто не може собі дозволити так носити, то просто під низ натягаєте таку білу сорочку і все. Буде дуже круто. Можна також цими брючками, але так як светрик вже більш такий довгий, то мені не так він подобається. Саме з таким низом, як ось цей. Дивіться. Яка тут в'язка. Тому сюди б я натягала б, мабуть, джинси. Джинси чи брюки із екошкіри. Ці бежеві штани були у розмірі М. 2049 гривень. Були 3409. І це 100% бавовна. Светрики. Ось цей другий светрик, який на мені був, 4529, і в них зараз знижки мінус 30%, якщо правильно пам'ятаю, М-ка розмір, і тут 57% це вовна, 43% це акрил, дуже великий склад вовни. Знаєте, я його так не відчула, мені здавалось, він більш якийсь такий бавовнаний, м'який. Я просто звикла, якщо вовна, то вовна, ну вона прям одразу відчувається, може колеться навіть, а тут ні, не колеться. Перший светрик 2269, був 3779, це розмір М-ка, і у нього 75 це бавовна, 20 поліестер і 5 це інші волокна. Інші брючки, інший светрик. Як вам таке поєднання? Мені ось такі брюки у вигляді джогерів подобаються більше, ніж ось такі, бо тут для мене дуже важлива довжина. Якщо вони закороткі, то я як підстріляна, а у таких, в принципі, все добре. Подивіться, вони сіли непогано, але знову ж таки широкі у талії, але тут також є шнурок, тому спадати не будуть. Светрик із таким коміром широким. Він нагадує ту модель светрика із Resort, яку я вже міряла. Хто дивився, той пам'ятає його. Вони дуже гарно виглядають з брючками, з джинсами, зі спідницями. Він такий досить щільний. Це є ще один колір такого светрика, але він мені не сподобався, а подобається саме ось такий. І ось такі чорні джогери. Вони дуже тоненькі, легесенькі та тоненькі.
Мені б хотілося щось більш щільне, але тут, мабуть, є вовна, мені здається, бо, в принципі, мені тепленько у них. У цих чорних брюк 56 – це вовна, 44 – модал. Я була впевнена, що тут є вовна, але ні. М-ка розмір. 3400 вони коштують. У цього светрика склад 100% вовна. Чисто вовна написано. 100%. Ну, респект такому складу. І тим паче він не колиться, він дуже м'який, дуже приємний до тіла. 2369 або 3950. Дуже велика знижка на нього зараз. Так, і розмір S-ка. Знаєте, в принципі, М-ку я б собі не брала, бо цей комір буде вже дуже спадати на плечі і роз'їжджатися, тому S-ка. Шикарний костюм. Мені дуже сподобався колір, дуже сподобався дизайн. І тут, до речі, гарна довжина брюк для мене. Крутий. Гарний колір, темно-сірий такий, меланж ніби, ви бачите, він легенький, але м'якенький і приємний до тіла. Знаєте, це той дизайн костюму, який можна надягти на святкування Нового року, якщо ви зустрічаєте його десь у якомусь засніженому будинку, десь у горах, не знаю, чи десь деінде, із коханою людиною, із келихом вина. Ну, якось так, дуже зручний, такий стильний і гарненький. Брючки сіли мені по стегнах, але широко у талії, тому вона трохи так спадає з мене. Вона має бути на високій посадці, от ось так. Але на талії не тримається, бо широко, і трохи ось так спадає, і ось так виходить. Але, в принципі, непогано. Я, мабуть, менший розмір не брала би, чи, може, примірила б. Не знаю, ну, подивіться, як позаду виглядає. Ну, светрик на мені розмір L, не було S-ки чи M-ки. Я взяла L-ку і, в принципі, мені подобається, як виглядає. Можна, звичайно, поміряти M-ку. Тут просто ця кліпса, і вона дуже тягне у бік, тому здається, що якось не так. Тут теж кліпса. Гаразд. Склад тканини 36 – це вовна, 34 – це акрил, 14 – поліамід, 10 – поліестер. 4 вовна, 2 еластан. Ці брючки були у розмірі S. Ну, не знаю, XS-ку міряти якось вже не хочеться. S-ка, ну, в принципі, вона підійшла. І вони коштують 3959 мінус 30%. І ця ковтинка розмір L. І вона 3400. Ну і також мінус 30%. І я таки взяла однаковий костюм, але він йде ніби костюм трійка. Ось такі брючки, ну такий колір я взяла, і він якось як бежевий на камері, а у житті він більш як бежевий з пудровим відтінком. Будьте готові до цього, що тут є пудра. І ці брючки S, ці M-ка, я навіть міряти їх не буду, бо вони точно з мене спадуть, але є такі брюки. І є ось така спідниця, як третя одиниця до костюму. І ковтинка на мені тут вже М-ка, а не L-ка, як була. І знаєте, М-ка, мені здається, краще сидить, ніж L. Так, спідниця, вона, в принципі, по розміру сіла. Теж широко у талії, ну, як широко, досить широко, могло б бути і краще. Але по стегнах ви бачите, що ну, все як треба. Так, тут це бірка. Все як треба. Якщо менший розмір, то просто там буде вже божевільна натяжка в мене. І ось така довжина міді. Дуже довга. Тут знову ж такий кліпс і там вони прям заважають дуже. Але, я так думаю, ви зрозумієте модель. Ось так все це виглядає. Також можна якось ось так зробити. Так, ну я тут нічого нормально не виправила, але типу такого, як вам. Із акцентом більше на талії. Гарні костюмчики, вони дуже приємні, і мені подобається дизайн. Це також костюм, знаєте, кудись піти із подругою у кафе, чи, не знаю, зустрічати у ньому Новий рік, якщо ви не десь у ресторан пішли, а просто із сім'єю, чи зі своїм хлопцем, чоловіком, десь у якомусь
як я сказала, засніженому будинку, чи щось таке, чи вдома без світла за свічками. Ця спідниця, до речі, була в розмірі М, але S-ка, мені здається, буде дуже сильно на попі у мене натягуватись, тому М-ка. І вона зі знижкою 2039 гривень, ну і склад тут такий самий, як і у усіх цих одиницях до цього костюмчика. І так я сьогодні виглядаю. В мене джогери від костюму графіт від нашого Idol Studios. Куртка наша графіт від нашого Idol Studios. Вона дуже добре гріє. Я хочу сказати, зараз у Києві, ой, не знаю, мінус 2, мінус 3. Мінус 2, мабуть, мінус 1, ну десь так. Я не подивилась вранці. Мені прям дуже тепло. Теплі штанці, тепла куртка і все, і пішла. Особливо, якщо ви просто у машині їздите, і вам так перебіжками, знаєте, кудись добігти і все, то вона якраз те, що треба, така широкенька, широченька, дуже зручна, тут утеплені кишеньки. Вона залишилася ще буквально там пару одиниць, наскільки пам'ятаю. І на неї зараз знижка. У нас, до речі, дівчата і хлопці, у нас знижка у Idol Studios до Чорної п'ятниці, починаючи з понеділка. Тобто з понеділка по п'ятницю включно, ви можете придбати всі костюмчики і куртку цю, і білизну, там, і футболки, і якийсь літній, можливо, асортимент, кому треба, зі знижками. Тому переходьте і купуйте. Ця куртка ще залишилась, але швидко все розбирають, тому встигніть її купити. Вона прям тепленька, така гарненька, мені дуже подобається і зручна. Я десь тут залишу посилання, все вам покажу, тому переходьте. Я так думаю, це влог вийде, встигне вийти до п'ятниці, тому у вас ще є час. Я думаю, зайдемо до Хільфігера, подивимось куртки, ну чи щось новеньке у них там. Є нові куртки, помірюю ось цю з принтом, вона цікава. Цю куртку я мірила. Непоганий є ще бомбер, але його вже мірити не буду. Тут у них зараз теж мінус 30% на все, 8990 він. Є ось такі гарненькі сукні волохаті, приємні на дотик. Вони 6790. Не вийшло в мене обмежитися тільки куртками. Курток в мене буде лише дві штуки. А так я вам покажу ось такий крутий костюмчик зі спідницею. Піджак. Спідниця і такий стильний светрик. Потім зніму піджак, покажу вам жакет, потім покажу вам цей светрик. Мені дуже подобається жакет, гарна тканина. Він, ну, не те, що тримає форму, але видно одразу, що костюмка гарної якості. Це в мене 36 розмір, так, штрих-код, 36 розмір. 7903 зі знижкою, він був 11290, зараз знижка 30%, ну все, 63 це поліестер, 34 віскоза, 3 еластан, але мені вона подобається на дотик, можна брати лише просто жакет, носити його з брюками, з джинсами, якось так, а можна взяти ось таким костюмчиком, схожий костюм, був у Резервд, знову його згадую. Тут мені широко у талії, але добре по стегнам. Схожий костюм був у Резервд, майже у таку саму, ну це навіть не клітинка, це ніби гусина лапка, майже такий самий принт, але чесно кажучи, мені спідничка сподобалась більше у Резервд, і я її купила, хто слідкує за моїм інстаграмом, я її купила, там є фото, до речі, підписуйтесь, там я одразу говорю і про свої покупки, і про якісь знижки, і так далі. Там на порядок вона була дешевша у Резервд, і мені більше сподобався дизайн, і, чесно кажучи, більше, як вона сіла на мені. Жакет тут однозначно краще, ніж у Резервд. Взяла піджак, подивіться, як тут гарненько все зроблено. І ось такий светрик. Я його взяла у розмірі XS, не було більшого, але мені здається, що він непогано виглядає у цьому розмірі. Якщо взяти більше, наприклад, S-ку чи M-ку, він буде ніби такий оверсайз, але мені у таких моделях оверсайз прям не подобається. Дивіться. Він якраз такий, щоб з джинсами, з брюками таскати і, можливо, ось так трохи заправляти всередину. І, тим паче, тут досить довгий рукав, тому я б собі, мабуть, XS-кою брала.
спідниця була у 36-му розмірі, але широко у талії. 6-200-290, ну, склад такий самий. І цей светрик XS-ка 4753, це зі знижкою вже, і тут 100% бавовна XS. Я прям ідеально підібрала джинси під цей светрик. Він вкорочений, а джинси з дуже високою посадкою. Не просто високою посадкою, а дуже високою. І це погано, бо воно вже упирається у ребра. Мені незручно, чесно кажучи. Буквально 2 сантиметри униз було б чудово, а так вже незручно. Хоча так, джинси сіли на мене просто ідеально. Хто мене дивиться, знає, що це для мене проблема знайти собі джинси, які сядуть у мені у стегнах і по талі. Тут все сіло, ну як в мене, не знаю, це видно чи ні, нічого ніде не стирчить, ну прям дуже ідеально і, ну в принципі, добра довжина, не знаю, ну трошки б мені ще, але нормально. І дуже гарненький светрик, мені так подобається, такий червоний колір, такий університетський стиль, приємний, м'якенький, велике лого. Все, як любить Томмі Хільфігер. Я мала сказати, все, як любить Томмі Джинс, бо светрик від лінейки Томмі Джинс, а все інше від основної Томмі Хільфігер. І ось ця куртка також від Хільфігера, від основної. Вона дуже така пухка і дуже легка. Колір карамельний. На камері якийсь більш такий помаранчевий, рудий. У житті це просто карамель. Приємний, широкий, тепленький, розтягнутий варіант. Я так думаю, тут якийсь дуже добрий утеплювач, добре гріє. Прям я одразу це відчула. Є капюшон. Куртка у розмірі М була, сіла чудово по параметрам, так як треба. А вартість я вам не скажу, тому що мені її, я так зрозуміла, принесли зі складу. Ви можете подивитись по коду. Але я вам скажу склад, тут 70% це качине перо і 30% це пух. Наповнювач добрий, дуже легка куртка і дуже тепла. Ще одна куртка, вона вже вкорочена у клітинку. Нестандартно, хочу сказати. Але мені подобається, дуже така пухка, мені здається, що вона навіть більш пухка, ніж ось ця довга куртка. І дуже тепла, є кишеньки. Є капюшон. Так, я тут обмоталася мікрофоном своїм, і воно пасує якраз до цього червоного светрика. Та, в принципі, можна підібрати під неї гардероб. Як вам? Ця куртка була у розмірі М. Розмір М показує, і мені також принесли її зі складу. Я просто не встигаю вже подивитись всі ці ціни знову у залі. І тут склад такий самий по наповнювачу. 70% це перо, 30% це пух, дуже тепло. Ви можете подивитись на сайті їх ціни. Так, де тут ціна? Ці джинси 4490, мінус 30%, я так зрозуміла. Розмір в мене був... Розмір, так, фокусуюся, 26-32 довжина. Светрик 50 поліестер, 50 акрил. Ну, знаєте, ось светрик, ну, прям такий склад, М-ка розмір. Не те, що треба, і не те, що очікуєш за 4,990, за 5 тисяч гривень. Ну, це взагалі не те. Ну, мінус 30%, звичайно, але, ну... Це не ціна для светрика з таким складом. Я хочу встигнути ще зайти у Nike, подивитись там куртки. Я не буду вже мірити якісь топи та легінси, тому що, ну, просто в мене немає часу. Ну, зараз у таких умовах я знімаю дуже мало часу. Мені ще треба встигнути зайти і дещо купити, тому має бути світло ще на той момент. Йдемо у Nike дивитись куртки. Підійшла до Nike, заходимо. Ну, я тільки верхній одяг хоч дивлюсь. Так, ну я не бачу тут прям супер багато нових моделей. Начебто це показувала, якщо правильно пам'ятаю. Доброго. Ось це точно показувала.
У Nike з'явились шубки, я вам зараз покажу їх. Куртки я там багато показувала, подивіться влог на каналі із Nike. Є ось така двостороння, зараз я її покажу і з одної, і з іншої сторони. Ось така перша сторона, чорна, із плащівкою, широкий рукав без манжету, кишеньки, вона вкорочена. Такий варіант, не знаю, чи для спорту, чи бігати у ній, якщо ви бігаєте на вулиці, а не у залі на доріжці, чи просто для машини, ну чи просто в ній ходити, так, куртка прикольна по дизайну, мені подобається цей широкий рукав, він нестандартно виглядає і таке маленьке лого Nike. Ага. Маленьке ось тут і величезне на спині. Інша сторона у білому кольорі. З цієї сторони йде ніби фліс такий, плащівка, утеплення і потім цей фліс. Але вона прям білосніжна, здається, ніби молочна на камері, але у реальному житті вона прям білосніжна і я не впевнена, що вона довго витримає. І тим паче це не плащівка, це фліс, потрібно буде прати постійно, бо будуть чорні якісь плями, тут кишеньки. Вона гарненька і у білому варіанті мені навіть здається більш так ефектно виглядає, але це прям дуже непрактично, бо він буде заляпуватись. Я навіть не хочу його зайвий раз зараз чіпати, щоб нічого такого не залишилось на ньому, бо дуже тендітний такий колір, роздивіться. Я б носила тільки чорною стороною. Ця куртка була у розмірі L, 7000 гривень. Артикул показує, QR-код показує. Так, пішли в мене шубки. Ця шубка неймовірно м'яка, прям дуже м'якенька. Із усіх шубок за останній час, які я мірила, ця, мабуть, найм'якша. Прям хочеться і хочеться її ось так торкатись. Ну, не знаю, дуже крутий ефект. Такий колір нестандартний, пильно-рожевий, якось так. Не знаю, камера якось по-іншому його передає. Теж на мені розмір L, вона досить широка, вкорочена. Тут в неї стяжки начебто були десь. Так, попереду є стяжки. Як носити ці шуби? Я б, мабуть, їх носила саме у спортивному варіанті, чи із якимось джинсами, рванням якимось, чимось таким, але не у класичному варіанті, ні не з брюками чи спідницями, якось так. Щось таке, для чого зазвичай шуби не носять. Щось чи спортивне, чи щось таке, якийсь гранж, щось у такому стилі. Я особисто шуби не прям дуже полюбляю. Мені вони подобаються іноді у луках, у інших блогерах, але щоб носити постійно, мені здається, що ні. Я більше за пальта, чи дуті пальта, чи щось таке, дублянки мені подобаються. А ось шуби якось так. Але якщо вкорочена шубка, то її можна просто стилізувати якось по-спортивному, ніби ось так. Ця шубка 6930, L-ка розмір також на мені був. І в неї тут є потайна кишеня усередині. Нова шубка у темно-сірому кольорі. Всі точно будуть знати, що вона від бренду Nike. Бо тут дуже багато брендування, дуже багато їх лого. Такі розрізи по бокам. Вона більш довга, більш по дизайну, мені здається, цікавіша. Кишеньки такі, теж дуже м'яка, і мені дуже подобається цей сірий колір. Все в ній, у ній чудово, окрім ось цього лого. Ну, якби без нього, я б чесно її могла вам рекомендувати, бо її краще стилізувати, вона більш під все підійде, ну, у такому кольорі і у такому дизайні. Навіть можна, ось цю можна було б під щось, ну, типу класичне, чи типу, не знаю, якийсь сексі лук і так далі, якби просто без ось цих галочок чортих і все. Але маємо те, що маємо. Вона цікава.
І тут L-ка теж розмір. І тут, мабуть, я би поміряла M-ку, бо широко по подолу. Тут можна цю шубку стягнути по подолу, тут вже так не вийде. Тому ну, я би приміряла, можливо. Можливо, в мене залишився би розмір L, але для порівняння я би приміряла M-ку. Тут, до речі, такий не прям дуже високий комір, якраз такий, як треба. Ви бачите, не так, що він просто всю косметику і всю помаду вам буде стирати так, як треба. Ця шубка вже дорожча, 8779, теж розмір L. Зайдемо ще з вами у Reserved. Я не впевнена, що я буду щось міряти, подивимося, але якщо є якісь новинки, я вам все це покажу і просто пройдемось по залу. Щось тут світла майже немає. Бачите, такий полутемний зал великий у них. Але молодці, вони бережуть світло. Ну, не знаю, тут погано вам, мабуть, видно. Бачите, така сукенька, 1600 гривень. Вона нібито, ну, вона досить легка, але вже, я так зрозуміла, готується для святкування Нового року. Непогано, я би приміряла, але зараз просто не встигаю. Вкрочений піджак. До речі, він прям такий добротний. 1600 на дотик. На дотик добрий. Можливо, його примірюю зараз. Є вже новорічні сукні. Дуже така блискуча моделька. Ніби на запах, але тут все прострочено, нічого ніде не виглядає. 1200. Вона непогана. Так, напишіть мені, робити вже випуски з новорічними сукнями. Обов'язково напишіть. Новорічні луки, сукні, будете святкувати чи ні, будете якось вдягатись гарно чи ні, щоб я знала, що вам показувати. Ось вам вже поєднання. Така спідничка і ось такий светрик оверсайз. І просто якісь такі боти, чи жукейські, чи бутфорти. Гарненько, можна так, в принципі, і міряти. 1200 цей светрик, він досить щільний, досить об'ємний. Я взяла поміряти дві нові куртки, все інше в них із старих колекцій, які я вже показувала. Взяла 36 розмір, не мало мого 38-го, я розумію, що мені потрібен 38-й, бо вона якась така, ну, не дуже прям широка, як я люблю. Якщо надягти якийсь оверсайз худі, то вже вона просто на мене не налізе. Але та куртка непогана, вона на осінь, не прямо на зимку. Такий базовий варіант. Ця куртка була у 36-му розмірі, 1300, вона зі знижкою зараз була 1600. Штрих-код показую. Дуже стильна модель. Мені вона сподобалась на вішалці, а на мені вона виглядає ще краще, ніж я очікувала. Гарний такий молочний колір, є у чорному кольорі, але я захотіла вам показати саме молочним, щоб видно було ось весь дизайн. Подивіться, вона не прям дуже утеплена, це навіть не куртка, це стьобане пальто, можна так сказати. Я взяла 38-й, начебто розмір, є капюшон. Ну, гарненька, подивіться. Іде пояс, можна взагалі без пояса, щоб вона просто ось така широка була. Але мені подобається саме з поясом. Подобається ця планка прострочена. Все гарненько зроблено. Розстібнутий варіант. У розстібнутому варіанті видно, наскільки вона така тоненька, тонке утеплення. Не, ну, на зараз, в принципі, можна, якщо утеплюватись добре під низ, але на більш прохолодну погоду, то вже не підійде. Вона була у 38-му розмірі, 2400 коштує. Так, я буду на цьому вже закінчувати свій влог. Напишіть обов'язково, який лук сподобався більше всього. І напишіть обов'язково, чи робимо випуск вже про новорічні сукні, луки і так далі. Чекаю всіх у коментарях і бувайте.